Вітання, вітання з вільних і звільнених українських територій. Після перемоги хочу повернутися до своєї родини, до своєї коханої доньки, коханої дівчини та продовжити відновлювати Україну. Хочу повернутися до своєї професії машиніст-бульдозер, гірничодобувача, промисловість. До своєї родини теж повернутися, щоб все було гарно, скоріше закінчилась війна. Будемо відбудовувати свою країну, водій. Після перемоги хочу одружитись, поїхати мандрувати та також відбудовувати свою країну. Хочу повернутися додому з перемогою і копати не окопи, а траншеї, встановлювати електромережу Харкова. Ну, хочеться, щоб победа була окончательна, щоб Мордор, не просто победа, а щоб ми все-таки розвалили цю Куркостан. Чи просто лежу за дому, внучкам встановлювати Харков. А скільки внучок? Дві. Ми переможемо. У них шансів нема, правда? Обов'язково.